Если вы устали от того, что все важные вопросы решаются за вашей спиной, если вы хотите быть неотъемлемой частью общества и принимать активное участие в формировании гражданской и политической жизни своего города, своей страны и даже целого мира, тогда этот эфир для вас. В студии Ирина Рогозянская, это «Добрый день» на седьмом, и сегодня мы поговорим об организации «Одесский молодежный совет». У нас в гостях Святослав Линюк, глава Одесского молодежного совета, и Вероника Матулько, член Одесского молодежного совета. Здравствуйте. Доброго дня. Ну, на початку я хочу вас привітати. Наскільки я знаю, ви дуже молода організація, вам нещодавно виповнився лише місяць, але ви вже багато чого досягли. І ми, звісно, поговоримо і про історію створення, і про те, і про ваші функції, і про ваші задачі. Але, по-перше, хотілося запитати, яку взагалі роль сьогодні має молода людина у створенні нового світу, скажімо так? Ми з вами розуміємо, що будь-які інновації, нові речі, які відбуваються на нашому світі, вони в першу чергу ініціюються саме молодою людиною. Тому що, щоб поглянути на різницю поколінь, беручи до уваги людей 30-річного віку та 20-річного віку, то ми бачимо, вони вже зовсім різні ідеї, вони вже зовсім різне сприйняття світу, та в них зовсім різне бачення світу. Тобто молода думка, вона трохи важливіша сьогодні, чи як? Необхідніша, можливо? Скоріше, вона так, вона більш важливіша. Чому? Тому що саме молодь є рушієм процесу, який відбувається зараз. Саме ті речі, які відбувалися в нас в нашій країні 2-3 останні роки, вони відбувалися в першу чергу з ініціативи молоді. І так само, якщо брати історію України та історію, в принципі, всього світу, то рішем всякого процесу була саме молодь. Тому що революція на граніті робила молодь, та інші там революція саме робила в основному молодь. Ну, а які можливості надає саме ваша спілка ось? Саме наша спілка, вона саме надає молоді можливість об'єднатися та робити якісь проекти, які будуть саме дуже важливі і великі. І як, для того, щоб молоді бути, щоб її слухали, щоб її розуміли. І ця спілка, вона дає великі можливості для того, щоб вона спілкувалася саме з людьми, які роблять щось дуже рушиме в нашій країні. Ну, ось, якщо перейти на приклади, які саме можливості вона дає, тобто що може молода людина зробити і чим займаєтесь ви? Що є з ваших досягнень вже на сьогоднішній день? Основним завданням нашої спілки, нашого об'єднання є лобіювання інтересів молоді. Як всередині країни, так і зовні нашої держави. Новим проєктом, який зараз запускаємо наприкінці листопада або на початку грудня, ми ще не вирішили, буде організація моделі молодіжної ради для школярів Одеської області та міста Одеси. Тобто не лише студенти і молодь, яка там за 25 років, наприклад, за 24 роки, але й школярі, як вони можуть вплинути? Насправді дуже вагомо. Чому? Тому що ми бачимо на даний момент велику активізацію саме цікавості молоді до всякого нового, школярної молоді, до всякого нового, що відбувається в нашому світі. І враховуючи це, цим потрібно користуватися, і їх потрібно, щоб до них, в них щоб був ще більший інтерес. Саме з цими то ми проводимо певну симуляцію молодіжної ради, для того, щоб вони, ми їх привозимо, проводимо для них триденну модель, і вони в ході цього моделю розробляють новий законопроект про молодь. Фактично той законопроект, який зараз йде в обговореннях в Верховній Раді України. Тобто має такий рекомендаційний характер, так? Ну, ми розуміємо, якщо пише закон про пенсіонерів, значить треба враховувати думку пенсіонерів. Якщо пише закон про молодь, значить треба враховувати думку молоді. Тобто ви є присутніми у залі Верховної Ради, і чи як? Як це відбувається? На даний момент тривають обговорення саме даного законопроекту. Зокрема, наприкінці жовтня проводив в місті Києві за підтримки Міністерства молоді та спорту та ЮНІСЕФ проводилося фінальне обговорення даного законопроекту. Фактично, 3 дні ми працювали над тим, над окремим положенням даного законопроекту, зокрема, над радниками молодіжними, над Національною волонтерською платформою, в тому числі, та загалом структурою молодіжних рад в Україні. Побудова вертикалі. Ну ось, як потім ви видаєте якусь там папір якийсь, так, який каже, що за нашою думкою, за думкою молоді, ми вважаємо, що необхідно внести якісь поправки або зробити ось так чи інакше, так? І можуть до вас прислухатися, тобто це вагомий внесок? Для того, щоб прислухалися, потрібно стукати. Як навіть Франка були слова «лупати цю скалу». Ну, фактично, ми цю скалу лупаємо вже останнім часом. І та безпосередньо ми хочемо, щоб так само, як і нашу думку, так само і думку молодших поколінь, школярів, так само прислухувалися. Тому що якщо дане рішення не організовувати, якщо не проводити, то, відповідно, у нас тоді не буде єдиної позиції від молоді, активної молоді Одещини.
Ну, я так розумію, не кожен може стати членом вашої спілки. Як можна потрапити? За якими критеріями йде відбір? І, можливо, людина потрібна, їй потрібен якийсь досвід раніше у такій суспільній роботі. Як ви відбираєте? Ну, саме для початку, щоб приєднатися до спілки, треба бути членом якоїсь молодіжної організації, яка вже має статус громадської організації. І, а для того, щоб вступити у громадську організацію, ну, не треба, як для початку, не треба мати якого досвіду, треба мати тільки бажання, ініціативу, щоб щось робити, щось створювати, щось зміняти. Тому треба просто мати як бажання, так. Тобто і... на початку треба вступити в якусь організацію, провести там якусь діяльність, я так розумію, а вже потім можна подати заявку до вас. Так. І як це відбувається? Якось, може, зараз нас дивляться люди, які якраз намагаються потрапити до вас, але не знають, що зробити. Це треба зайти в інтернет, ще звернутися до вас особисто, як з вами зв'язатися і що необхідно зробити? Так, ну, якщо говорити саме про одеський осередок, то як наші контакти вони завжди відкриті, тому можна писати нам, розказувати про свої організації, і ми вже можемо давати якусь допомогу саме при створенні громадської організації, тому що це дуже важливий процес в плані юридичному. І тут ми готові допомагати. Юридичну підтримку ви маєте, так? Ну, тобто ми маємо досвід створення, і тут ми дамо підтримку, так. Навіть доповню, декілька днів тому назад мені на електронну пошту надійшов лист від новоствореної громадської організації «Розум». Це місто Подільське, вже Подільське, Одеської області. І в них за підтримки, в тому числі районної державної адміністрації та місцевих діячів, вони хочуть оновити свій парк. Так само вони нам, ну, так само хочуть з нами співпрацювати. На жаль, ми поки що, ну, ми не маємо матеріальних ресурсів для підтримки, але натомість ми розуміємо, що окрім грошової, так само потрібно підтримувати і організаційно, та інформаційно. В цьому випадку нам все нормально, у нас є гарні зв'язки. Якраз це новий проєкт про модель молодіжної ради. Даний проєкт вже підтримує програма UREPORT від UNICEF, підтримує Британська рада в Україні. Що говорити про локальні? Така сильна підтримка. Це було одне з моїх питань. Я знаю, що ви не урядова організація. Я хотіла запитати, хто ж вас фінансує, за який кошт ви це все робите. А тепер зрозуміла, яка у вас підтримка сильна. Якщо говорити про локальні проекти, то так, як будь-яка громадська організація, вона шукає гранти, подається, задовільняє добрим організовим проект. А якщо говорити про більш таке масштабне, то на даний момент, саме з 2015 року, коли створювалася взагалі громадська спілка Національної молодіжної ради України, то ця ініціатива лунала фактично від молоді України та Німеччини. Зокрема, фактично даний організаційний момент якраз підтримується Національною молодіжною радою Німеччини. Так само фактично йде на даний момент кооперації з іншими молодіжними радами інших країн. Скільки зараз взагалі вже є членів вашої організації в Одесі? В Одесі це... Ну, близько, приблизно. Так, це близько 6 організацій. Якісь організації, так, а людей я мала на увазі, скільки людей, тобто як багато людей, тієї рушійної сили? Людей нас близько 20. Так, і ось що це за люди? Тобто це юристи, це люди, які мають якусь основну роботу, і це як хобі в них. Чи це ж не основна робота, я вірно розумію? Так, так. Ось як багато часу вона займає у людей? Це люди такі ж студенти, це загалом, які мають свою діяльність в організаціях. І тобто, крім того, що вони займаються своїми організаціями, вони ще є членами цієї спілки і займаються цими проектами. Як багато часу, ну, тут це залежить від бажання того, скільки роботи ти хочеш зробити для цього проекту чи для спілки. І, ну, як молода людина сама вирішує. І тому насправді в нас так, у нас 20 самих членів ради, але фактично це члени ради. Але активістів у нас набагато більше. Чому? Тому що це 6 громадських організацій. Але ці 6 громадських організацій мають в своєму активі десь, напевно, сотні. Близько сотні, так. Можливо, більше сотні фактично активістів, які готові долучатися, підтримувати. Це така назва Одеська молодіжна рада. Я знаю, що, якщо не помиляюсь, вона майже аналогічно називається Одеська молодіжна рада при міському голові. Ви різні організації, я вірно розумію? А чим ваша організація, скажімо, краща? Тому що самі ви про це говорите, і ми всі знаємо, в Одесі дуже багато молодіжних організацій, які займаються подібними питаннями. Чому знадобилося створити саме таку організацію, як з'явилася ідея, і чим вона краща від інших, необхідніше?
Саме наша організація, вона була створена за власною ініціативою, тобто ця спілка не підпорядковується як державним владам, і вона лобіє наші інтереси, тобто на Європейський Союз. І так, саме за допомогою нашої ради ми маємо зв'язки з молодіжними радами Європейського Союзу і можемо спілкуватися саме з ними. А чи плануєте якийсь обмін, можливо, свої, так, там, з Європи приїдуть до нас, а ми поїдемо до Європи? Чи є такі можливості, які освітні тренінги ви проводите? І як взагалі людина, яка до вас потрапить, які вона може для себе винести, користь для себе, яку вона може винести? Ну, не тільки для суспільства, а й для себе, можливо, щось взяти. Саме зараз проводиться як набір до програми обміну до Страсбургу, і чотири члени Національної молодіжної ради мають змогу туди потрапити. Це буде поїздка як до європейських інституцій, де ми зможемо поспілкуватися, тобто ми як члени, з представниками, з європейськими молодіжними організаціями, і як що ми можемо там, як тобто підтримати досвід, отримати їх, може, навіть підтримку якусь в наших проєктах, так, консультацію таку. А як студенти, що він може отримати саме як знаходячись в цій сфері проєктів, в сфері спілкування, тобто кожен виносить для себе щось нове, щось, що потрібно йому. І тому, як ми чуємо потрібності кожного і можемо розвивати всі навички. Давайте, можливо, перенесемося трохи в майбутнє. Уявімо собі, що все вийшло, все вдалося, до молодіжної ради дослухаються, їх думка вагома на сьогоднішній день стала. Ось який він цей світ, як ви його собі уявляєте і до чого ви йдете? Ось, можливо, у вас вже є якась кінцева мета. Я казав, насправді дуже легке. Чому? Тому що це є мрії, а мрії завжди даються легко. Як навіть говорив Богдан Гаврилишин, що мріяти про велике. Якраз про велике ми мріємо. І якби ми жили в тому ідеальному світі, то я впевнений, що ми би кардинально інші, ніж теперішні. Чому? Тому що різноманітні проекти з екології, освіти, а не розбереження. Фактично, це все зараз роблять саме людьми, молодими людьми. Якщо говорити, припустимо, про керівників проєктів на Заході, то там віковий поріг десь років 30. Фактично, там особа в 30 років вона є керівником проєкту. У нас, фактично, в 18-20 років вже особа є керівником проєкту. І фактично ми говоримо про те, що зараз у нас ще молодіжне покоління, воно навіть є набагато краще, ніж є західне. І цим потрібно підтримувати, це потрібно завжди навіть удосконалювати. Які вікові обмеження має ваша організація? Тобто, чи їх немає ніяких рамок? В своїй діяльності ми керуємося законом України. І в законі України пишеться про те, що молода людина – це, здається, людина до 35 років. Угу. Можливо, тобто, з 18 до 30? Ну, можливо, з новим законом зміниться до 14 років. Це побачимо ще. Ага. І так, фактично, основна – це наша категорія, там, саме молодь. Але разом з тим дозволяється певний відсоток осіб, людей старшого віку. Чому? Тому що ми розуміємо, що, на жаль, на даний момент через саме такий, можливо, непопулярний конфлікт віковий, угу, потрібно все-таки дотримуватися такого певного, можливо, трошки такої вузької касти. Чому? Тому що саме молодь найкраще зможе відстояти свої інтереси, вона найкраще може лобіювати свої інтереси. І досить таки викликає велике пригнічення, коли ми в залі Верховної Ради маємо різноманітні лобі, дерев'яне, там, горіхове, можливо. Але, на жаль, у нас дуже слабке молодіжне лобі. Якраз метою, фактично, об'єднання всіх громадських організацій, тому що якщо буде кожна громадська організація діяти по окремості, то, на жаль, від того нічого доброго не вийде. А саме лише спільна діяльність, спільні кооперації зможемо досягнути набагато більше, набагато сильнішого ефекту для нас, що й молоді, для наших наступних поколінь в майбутньому. Я ось вас слухаю, і ось ми казали про майбутнє, якось мені одразу сусідня країна згадується, Польща, так, де дуже вагомий внесок має молодь. От, ось ви приймали десь досвід вже, взагалі ідея створення, вона прийшла десь із Заходу, чи це все ж таки тут формувалося?
сама такого аналогу організації спілки була ще в 90-х роках, але через певні юридичні моменти її ліквідували. Тому що це була державна така структура, а ми зрозуміли, що не потрібно ніякої держави. Фактично, ми не повинні бути як частиною державної інституції, ми повинні стати на рівних державних інституцій. Ну, давайте наостанок поговоримо про те, які плани у вас вже зараз є. Тобто, що в майбутньому плануєте реалізувати, окрім того, що і шкільну програму зробити так для школярів. Може, ще є якісь проекти, програми? Ну, це безпосередньо йдуть вже освітні тренінги різного формату, тому що так само різноманітні молодіжні організації, як, наприклад, ІСАП, вони надають тренінгів для просування, для прокачування скілів молодої людини. І так само це фактично є індивідуальна робота з молодіжними активістами. А разом з тим дуже важлива річ, що член нашої ради разом з партнерством Impact Hub Одеси активнізують по районах Одеської області, де активізують там те, що мають. Нічого в області вона також розповсюджується і на область. Так, зокрема, от Ніка в Березівку їздила та Саратом, має їхати так. Я, в свою чергу, їздив до Кілії та Білгород-Дністровськ, там проводили тренінги. Вони на місцевому рівні також на якихось засадах там щось реалізують, так? Ось як ви казали про парк, так, наприклад? Так. Зокрема, в Кілії вони організували перший кінодворик, така невеличка соціальна ініціатива, але ця соціальна ініціатива зібрала десь близько сотню місцевих жителів. За тиждень не організували, і люди відвікнулися. Тобто, коли молода людина береться за такі якісь справи, то дійсно дуже багато шансів на те, що вона доведе її до кінця, тому що, як це люблять казати, це свіжа людина, вона ще така захоплена цим світом, вона хоче його покращити. Дуже дякую за те, що ви робите, дуже дякую, що сьогодні до нас завітали і розказали нам про це. Тепер ми трохи освіченіші у цьому питанні. Я нагадую, у нас у гостях були Святослав Линдюк, голова Одеської молодіжної ради відокремленого підрозділу Національної молодіжної ради України, і Вероніка Мотулько, член Одеської молодіжної ради. Дуже дякую вам за ефір. На все добре. Все краще.